Цукор, борошно, макарони та олія по одному пакунку в одні руки. Пенсіонери такій ініціативі щиро радіють, щоправда, бідкаються. Аби отримати такий безкоштовний продуктовий набір, доводиться вистоювати в довжелезній черзі по кілька годин. Ну, як там вермішель, там муку, сахар, ще там, що там, не знаю, сонечко, що дадуть, то буде мати. Люди від 6 годин стоять, хіба ж так можна мучити старих людей? А це ж старі люди. Записалися і кажуть, коли приходити. Це ви записалися, тепер прийдете? Записалися в тому тижні, а на чому получати? Я дуже рада і всім бажаю, а те, що трошки треба постояти, це прогулянка для нас, пенсіонерів. Ми вже на роботу не йдемо. Оскільки восени українці обиратимуть представників місцевих органів влади, не дивно, що останнім часом створюються нові або ж відновлюють свою роботу старі благодійні фонди та організації, пояснює активіст громадської виборчої ініціативи «Ціна питання» Олексій Голеншин. Як зазвичай, напередодні усіх виборчих кампаніях, як правило, або створюються нові благодійні організації, або реанімовуються старі, і від їх імені проводиться бурхлива якась благодійна діяльність. Ми не виступаємо проти цієї благодійності, але ми виступаємо категорично проти, щоб ця благодійна діяльність підмінювалась агітацією. Тому що люди, які отримують благодійну допомогу від благодійних організацій, фондів, вони не зобов'язані голосувати за керівників цих благодійних організацій і фондів. Вони зобов'язані голосувати лише за тих, хто переконає їх, що вони зможуть, що ці кандидати можуть ефективно використовувати владні повноваження для громади.